Що прогризли пацюки, наслідки того, як ви кажете, що попрацювали пацюки, можна подивитися на супутникових знімках. Видно масштаби затоплення в Оренбургській області. Давайте ми їх покажемо. Та, от дивися, як розлилася вода. Оце там... Прогнози невтішні в місцевих, оце от зелене таке. Так, і фахівці місцеві стверджують, що пік повені ще попереду, ще не все витекло.